Усім привіт! Запрошую разом зі мною відправитися у одну захоплюючу подорож. Для мене це 27-ма країна, і я вже просто з нетерпінням чекаю зустрічі з нею. Сонце, море та природа французької рів'єри просто нікого не залишає байдужим, і мене в тому числі. Лише погляньте на ці неймовірні схили. Природа просто буяє своєю насиченістю та кількістю зелених кольорів, я просто в шоці. Тож, шановні пасажири, за кілька секунд ми прибуваємо з вами до станції Монако. Будьте обережні та не залишайте свої Діор у вагоні. Гарного відпочинку! Вітаю вас у князівстві Монако, у другій найменшій країні нашого світу. Як ви здогадалися, то найменша країна – Ватикан. Ця країна має площу лише 2 квадратних кілометри, а населення якої складає лише 30 тисяч людей. Тільки уявіть, що 30% від цієї суми складають мільйонери. Монако – це перлина Середземномор'я і місце, що надихає розкішю та статусом. Приготуйтеся зануритися у світ елегантності, розкоші та бездоганного стилю. У Монако лише одна головна дорога, і ця дорога дуже відома, адже саме тут проходять гонки Формули-1. Закручені повороти, вузькі вулиці та неймовірні краєвиди Середземного моря роблять цю трасу захоплюючим викликом для кожного гонщика. А у звичайні дні це просто звичайна дорога. Так, як яхти в мене поки що немає, але зараз я у Монако, скористаюся 2 євро і прокатаюся на ось такому човнику. Правда, кататися недовго, але, можливо, цікаво. Людей, звичайно, заходить дуже багато, але місця вистачає усім. Шкода, що плити недовго, але гарно. Уся подорож цією переправою займає близько 3 хвилин, але воно того варте, адже ти пропливаєш серед найдорожчих яхт у світі. Монако вважається одним із найпопулярніших місць для володіння яхтами завдяки своїм чудовим умовам для яхтингу та великим пристаням. Монако також славиться своїм ексклюзивним шоу, що зветься «Монако Яхт Шоу», де представлені найновіші та найрозкішніші яхти з усього світу. А ще багато мільярдерів та селебриті живуть у своїх яхтах під час «Формули-1» Гран-прі Монако. Монако буквально виросло у скелі. Це невеличке князівство знаходиться на берегах французької рів'єри, і тут постійно треба підніматися вгору. Але водичка просто неймовірна, лише подивіться. Вау! Хто не знає, я маю пристрасть збирати камінчики, і бачите, оцей красунчик поїде зі мною як сувенір із Монако. І про те, що Монако знаходиться дійсно таки у скелях, я не пожартувала. За моєю спиною знаходиться найвідоміший у світі океанологічний музей. І якщо ви хочете насправді переглянути, що там класного є всередині, можна подивитися Орла та Решку, бо я всередину заходити не буду. Я не така фанатка, і цього року я вже двічі була у величезних океанаріумах. Тому зараз просто покажу, як це виглядає ззовні. Ну, по-перше, у нас тут шикарне море і та-дам! Дивіться, яка гарна будівля. І вона прям на скелі вирубана. Бачите? А
Але насправді, навіть якщо важко підніматися, завжди можна скористатися ліфтом, або ескалаторами. Насправді, у багатьох місцях є ліфти, і це не проблема їх знайти та ними скористатися, вони абсолютно безкоштовні. Монако – це супербезпечна країна. Чому? Бо на одного жителя цієї країни приходиться аж 3 поліцейських. А ще біля цього поліцейського відділку знаходиться неймовірний спот для фото. Показую. Якось так випадково вийшло, що я сіла в автобус, а тут виявляється з 3 жовтня по 27 листопада безкоштовний проїзд, а так коштує за одну поїздку 2 євро. Тому, якщо ви десь будете поряд і захочете відвідати Монако, знайте про цю опцію. Дуже-дуже економить ваш час і сили та енергію. Монако має одну із найвищих щільностей автотранспорту в світі. Незважаючи на його невелику площу, тут зареєстрована величезна кількість автомобілів, що, звичайно, призводить до заторів. Наразі Монако розвиває інноваційні проекти в галузі екотранспорту. Один із них – система велопрокату VeloBlue. Це надає можливість орендувати велосипеди для поїздки по князівству, сприяючи зменшенню використання автомобілів та підтримці екологічності. Таким чином, Монако вражає своєю унікальною системою транспорту, яка поєднує автомобілі, громадський транспорт та екологічні альтернативи. А ще у Монако є прикольна штука. У цьому візовому центрі Монако, у центрі міста, ви можете отримати ось такий паспорт Монако і навіть зі справжньою початкою та датою, коли ви тут будете. Монако є князістом, управління якого займає князь або княгиня. Знаменита американська актриса та володарка Оскару Грейс Кейлі стала княгиною Монако, коли одружилася з князем Рене III. Ну і, звичайно, напевно, найвідоміша перлина Монако – це його казино Монте-Карло. Та-дам! Ось воно за моєю спиною. А я не можу приблизити. Добре, зараз познімаю вам крупний план. І саме тут концентрація всього багатства Монако. І давайте дізнаємося, в чому ж секрет. Перед казино знаходиться гарний ботанічний парк. У парку можна знайти багато різних рослин, починаючи від пальм і закінчуючи різними хвойними деревами. Багато квітучих рослинок. Тому прогулятися тут – одне задоволення. Перед тим, як поїхати до Монако, звичайно, я передивилася купу відео і Орла і Рєшки, і Бадоєвої, і Птушкіна, які вже побували в Монако, цікаво щось розповідали. І кожен із них щось казав, що типу казино Монте-Карло, взагалі просто waste of your time, все таке. Але насправді, ну, звичайно, суть казино у тому, аби витратити трошки вашого часу, багато ваших коштів. Вхід, до речі, до цього казино коштує 17 євро, просто аби зайти в зал. Але навколо, якщо чесно, дуже красиво. Саме казино виглядає дуже красиво. Звичайно, тут суперконцентрація дорогих машин, люди ходять, фоткаються. Звичайно, я не буду цього робити, можливо, зараз познімаю вам трошки автомобілів, але сад, який знаходиться тут поруч, це просто щось неймовірне. Тут велика кількість різноманітних якихось екзотичних рослинок, все цвіте. І сама будівля виглядає дуже яскраво і прям реально дуже класно тут вписується. Зараз познімаю вам трошки ближче. Завдяки своїй багатовіковій історії в азартних іграх Монако зробило собі репутацію одного із найпрестижніших місць для гри в казино. Найвідомішим, звичайно, є Монте-Карло, що, в принципі, є символом розкоші та елегантності і приваблює відвідувачів з усього світу. Аби потрапити у казино Монте-Карло, відвідувачі повинні дотримуватися певного елегантного дрес-коду. Для чоловіків це костюми, а для жінок – плаття.
мене пустили сюди. Так, я трохи переживала за те, що я в кросівках та трохи кежуал заходжу у таке розкішне місце. Але, в принципі, якщо ви хочете просто побути у холі або відвідати вбиральню, ви можете це безперепонно зробити у будь-якому вбранні. Казино Монте-Карло було відкрите в 1863 році і стало просто магнітом для багатих та знаменитих особистостей. Внутрішнє оздоблення казино включає в себе прекрасні мармурові сходи, витончені кришталеві люстри та ексклюзивні деталі. Розкішна архітектура і дизайн казино створюють неповторну атмосферу, де відвідувачі можуть насолоджуватися грою в азартні ігри в оточенні елегантних інтер'єрів. Побувала я в цьому такому фешенебельному казино, що вам хочу сказати. Якось схожу ради цікавості в казино, але, напевно, схожу вже в Амстердамі, бо в Амстердамі хоча б вхід безкоштовний. Тобто я і так уявляю, що я програю просто всі гроші. Мінімальна вартість виходить 17 євро, ти платиш за вхід, і 10 з тих євро тобі підуть якби на депозит, тобто ти з цих грошей можеш починати грати. От. Але я собі так уявила, що я просто програю ці всі гроші, мені буде прикро. От, а в Амстердамі безкоштовний вхід, можна програти ті ж самі 10 євро, тому я цим займусь там. От, і хочу, до речі, розказати ще таку цікавинку. Місцеві жителі називаються, і їм заборонено грати у цьому казино. Чому? Тому що місцеві жителі, та й взагалі ті, хто отримали громадянство у Монако, вони не платять податки. Взагалі, так. І таким чином, аби люди не програвали свої гроші, а вони лишалися у них, їм заборонено грати у цьому казино. До речі, якщо не звертати увагу саме на це казино, то поряд знаходиться інше, скажімо так, для бідних, для звичайних людей. Можна сюди зайти подивитися, що тут. Але тут теж все сіяно ролексами, картьє, різними високими брендами. 3, 2, 1! Так, ну, загалом зайшла я в це казино. В казино, на жаль, знімати не можна. Ми не перевірили моє ID, сумочку, коротше, все-все-все. І хочу вам сказати, так швидко 10 євро я ще ніколи не програвала. Те, що я виграла, це 87 центів. До речі, ще один цікавий факт про місцевих жителів, про монегасків. Якщо ви не знали, то в Монако є навіть своя власна мова. Так, звичайно, напевно, ви про це не знали, але люди її тут навіть вивчають. І у школах це обов'язковий предмет. Зверніть увагу. Бо наразі носіями цієї мови є лише старше покоління. І аби мова не вимерла взагалі, всі діти обов'язково мають вивчити її та здати відповідний екзамен. Монако – це місце, де розкіш поєднується з природою, історія зустрічається з сучасністю, а неповторні моменти створюються просто на кожному кроці. У сукупності це означає, що це прекрасне місце для того, аби сісти трошки помалювати. Отже, саме цим я зараз і займуся, а вам пропоную під приємну музику насолодитися заходом сонця у Монако. Secrets, no, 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 no secrets. All the shame.
Що ж, день у Монако підійшов до кінця. Сподіваюся, вам сподобалася прогулянка цією малесенькою країною, такою собі перлинкою на Лазурному узбережжі. І дякую, що ви були зі мною. Якщо у вас буде можливість побувати десь тут поряд, то обов'язково загляньте у Монако та насолодіться цією неймовірною красою.